розпочинаємо нашу третю і останню в рамках нашого проєкту «Майдан Моніторинг» прес-конференцію. Сьогодні ми розкажемо, чим проєкт закінчився. Ну, а почнемо з того, що метою нашого проєкту був збір, оприлюднення та привернення суспільної уваги до задокументованих, згідно статті 112 закону про вибори, та юридично перевірених фактів порушення виборчого законодавства. І не просто силами робочої групи проєкту, а саме головне – це залучення небайдужих громадян до цього процесу. Тому наш проєкт має ще одну назву, з якої він і розпочався. Це «Дізнався про порушення, розкажи про нього всім». Ми дякуємо Міжнародному фонду відродження, бо без його підтримки ми б нічого не змогли зробити. Значить, з чого ми розпочали проєкт? Ми зробили отаку от інтерактивну карту порушень на двіжку у Шахіді, який переписали приблизно на третину протягом півтора місяці. І ця карта працює з 9.06 в тестовому режимі. Це, ну, внутрішня була така штука. А вже з 9.07, тобто через місяць, почали додавати на неї, ну, тоді ще це нельзя було назвати порушенням, але тим не менше це факти, які підпадали під порушення, визначені законом. Значить, ми також зробили групу у Фейсбуці, і до неї залучено понад 330 людей. А всього в нашому проєкті взяло участь 467 громадян на волонтерських от таких началах. От, значить, оце от часовий графік нашої карти порушень. На момент, коли ЦВК оголосило результати виборів, на карті було 1632 скарги. А всього ми перевірили і оцінили, ну, от пан Олександр далі буде розказувати, він фактично керував юридичною групою у нас, 7062 порушення, ну, повідомлення, будемо так сказати. Скаргою воно ставало після того, як було документально перевірене і пройшло юридичну оцінку. Ми тільки в день голосування отримали 524 повідомлення. З них на карту було додано 181 скаргу і ще 92 скарги були додані в процесі підрахунку голосів. Властиво, ви бачите, що от на початок роботи нашої, вірніше, на початок дії закону у нас була 181 скарга в попередньому порядку. І стільки же скарг було додано в день голосування. Оце в графічному вигляді, що ми зафіксували. Розмір кіл і перетини відповідають кількості порушень на карті і їхні, так би мовити, взаємозв'язки. Коли буде слово пана Олександра, він більш розкаже про це докладно. Я просто хочу сказати, що найбільше порушень ми зафіксували – це порядок агітації, а також адмінресурс, обман і вже коли почалося голосування і підрахунок голосів, це порушення в роботі виборчкомів. Значить, оце у нас географія. Як бачимо, найбільше скарг ми отримали з Києва, Одеської, Донецької, Харківської, Херсонської, Київської, Тернопільської, Луганської, Дніпропетровської та Житомирської областей. А оце от, це по крупних містах і по інших. Всього у нас на карті додано скарги з 421 населеного пункту. Чверть цих порушень прийшли з крупних міст України. Тобто, от там воно було дуже і дуже сконцентроване. Почали ми з відкритих джерел своїх спостережень, моніторингу ЗМІ, сайтів ЗМІ
і інтернет-ресурсів громадських організацій, які здійснювали довготривалі і короткотривалі спостереження. Це нам дало можливість зробити, ну, так би мовити, центр кристалізації, і до цього вже далі підтягнулися наші шановні волонтери. І, як ви бачите, власне, силами небайдужих громадян було додана більшість скарг. Це ми вважаємо, ну, нашим досягненням. Власне, проєкт для того і задумувався, щоб люди небайдуже ставилися до фактів порушення законодавства, хоча це законодавство – це що-то з чим-то. Вот. Значить, якщо подивитися знову на види порушень і кількість порушень, географію порушень, то принаймні ми дійшли такої думки, що ці порушення, записані в законі, вони носили системний характер. Припустимо, адмінресурс, обман, підкуп і порушення порядку агітації, вони були скрізь. Одні політичні сили і кандидати робили їх більше, якщо в них був ресурс і безкарність, інші їх робили менше через брак у того самого ресурсу. Ну, Віктор і Олександр розкажуть тут докладніше, я просто зупинюся на тому, в чому була системність. Це, по-перше, поганий закон про вибори народних депутатів, тому що він передбачає купу різних порушень і жодних санкцій за ці порушення не передбачає. Далі, це закон про особливості забезпечення відкритості, прозорості та демократичності виборів народних депутатів, або ж закон про відеоспостереження. Далі, це дії та бездіяльність виборчкомів, починаючи від ЦВК і закінчуючи останньою дільничною комісією. Закон про вибори дав ЦВК дуже широкі повноваження, якими ЦВК скористалась таким чином, щоб просто заощадити собі роботу. Всі пам'ятають, як ЧОХом, СКОПом було проведено жеребкування, як в ОВК не було представників «Свободи» і «Удару». Те ж саме повторилося на ДВК. Ну там ще, хоч в ЦВК це було красиво, так, барабан, все відкрито, ну а ОВК вже робили, що хотіли. Це був жах, особливо та скриня в 40 кілограмів з дерева, в яку людина влізала головою і тягла, значить, правильний жереб. Або скручені, як в Полтаві, папірці, одні тугіше, а інші менш туго. І витягли тільки ті, що треба. От. Далі. Це незаконне втручання органів місцевої влади і місцевої влади і місцевого самоврядування у виборчий процес. Всі пам'ятають, як мери міст водили за ручку. Ну, в Харкові це було просто. У нас пан Керніс двох таких парашутистів водив за собою. На всі заходи все було чітко. От. Ну, і останнє – це дії та бездіяльність Міністерства внутрішніх справ. Міліція у нас займалася тим, що припиняла контрагітацію і дуже успішно, і досі ще тягнуться кої-які справи. От. Але не змогла забезпечити порядку при підрахунку результатів. Ну, відеокамери. Прошу звернути увагу, на виборах 2012 року була найнижча явка. Ми вважаємо, що відеокамери спрацювали таким чином, що відсотків 5-7 так точно людей не прийшло от саме через їхню присутність. В рамках моніторингу ми за допомогою Офісу омбудсмана і фактично пані
омбудсман пробила це через ЦВК, постанову про те, щоб на дільницях були таблички про те, що в кабінках для голосування відеоспостереження не ведеться. Однак на 20%, це принаймні 20%, таких табличок все одно не було. Голови комісій, на яких були відсутні таблички, казали, а ви знаєте, ми не отримували цієї постанови. І що ви думаєте? Приблизно за тиждень до дня голосування з сайту ЦВК пропадають всі постанови, які ухвалені після 20-го числа. І ця теж. Тобто, і тут, на жаль, була система. Тобто, ми з своєї сторони зробили все, що могли, але ми не ЦВК, ми не органи влади. Ну і на сам кінець. Наш проєкт ми презентували всім іноземним групам спостережень. Це Канадемо, ОБСЄ, European Exchange, також представникам посольств США і Японії. Презентували в Європарламенті, от на спеціальних слуханнях пан Юрій робив доповідь. І також на журналістських конгресах у Москві і Варшаві, і в Вашингтоні пан Олексій Кузьменко також ознайомив американську спільноту з цим нашим проєктом. Ну і на сам кінець, щоб і колегам щось було сказати, я хочу висловити подяку всім громадянам України, які долучилися до нашої справи, нашим інформаційним партнерам «Голосу Америки» телекритиці, Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, бо ми б не змогли зробити стільки, скільки ми зробили. І не змогли б залучити стільки людей без допомоги Міжнародного фонду відродження, якому ми щиро дякуємо і сподіваємося, що цей труд не пропав даром, тим більше, що карта буде доступна і далі, вона просто не буде з природних причин доповнюватись, але всі матеріали будуть і далі доступні за адресою. Пізніше я покажу ще раз. Ну, тобто це maidan.org/вибори2012. І на цьому я хочу запросити до слова пана Віктора Пушкаря. Він нам розкаже про соціально-психологічний аспект впливу порушень на результати виборів. Доброго дня. А моя презентація складатиметься з двох дещо нерівних частин. Першу з них призначено безпосередньо впливу порушення виборчого законодавства на волевиявлення, і другу соціальним та соціально-психологічним наслідкам виборів в дещо ширшому сенсі. Те, що я зараз казатиму, ґрунтується в першу чергу на моніторингу виборів, здійсненому Майданом, а також включає деякі дані кількісної соціології, що є у відкритому доступі. Ну і більшість із моїх тверджень піддаються перевірці. Отже, чинники, що суттєво вплинули на волевиявлення громадян. Перше – це економічний і психологічний тиск, примус до правильного голосування і збільшення підтримки розпорядників адмінресурсу. Це до чого воно призвело. Друге – прямий підкуп виборців, включно з так званими угодами про підтримку кандидатів, і збільшення підтримки деяких кандидатів за рахунок підкупу. Перешкоджання агітації за опозиційних кандидатів і партії, що призвело до браку інформації. А брак інформації про кандидатів-мажоритарників, дещо меншою мірою про політичні партії, це призвело до зменшення явки, до виборів випадкових кандидатів і голосування за будь-яке відоме прізвище. Ну, про відеоспостереження колега вже казав. Я сам нарахував на своїй виборчій дільниці аж 4 попередження, що на дільниці ведеться відеоспостереження, і жодного попередження, що воно не ведеться в кабінках для голосування.
Звичайно, деякі люди в такій ситуації злякалися, що про їх вибір стане відомо. Ну і Києвом це, мабуть, стосується дещо меншою мірою, деяких інших місць більшою. І, власне, відеофіксації порушень з наступними оргвисновками ми практично не побачили. Ну і це я би назвав своєрідним актом електорального воєєризму вартістю в 1 мільярд гривень. Третє, далі. А кількість голосів за мажоритарників суттєво відрізнялась від кількості голосів за партії. І в більший бік, і в менший. Тобто, з одного боку, це свідчить про ймовірне вкидання бюлетенів з потрібними голосуваннями, з іншого – про ймовірне псування бюлетенів членами виборчих комісій. Якби цим займались виборці, то таку кількість, як 3-4 тисячі зіпсованих бюлетенів на дільницю, мали б фіксувати дані кількісної соціології. Там, де ці дані були, в нас, точніше, в колег-соціологів вийшло близько тисячі псувальників бюлетенів на округ. Тобто в 3-4 рази менше. Решта – це явно штучна річ. А специфічний процес підрахунку голосів, що передусім стосувався мажоритарних округів, ну і ви знаєте, що внаслідок голосування по 5 округах визнано недійсним. Ну і особливі умови голосування на закритих дільницях, де не було спостерігачів, і відповідно виявились дуже специфічні результати. А, наприклад, за кандидата Пилипишина в 223 окрузі в СІЗО проголосувало приблизно втричі більше у відсотковому рахунку, ніж на інших дільницях. Ну, також зафіксовано ймовірне вкидання бюлетенів. Я не маю доказів, але статистично можна стверджувати, що таке було, і ці речі варто як мінімум перевірити. От коли член дільничної комісії під камеру вкидає бюлетені. Так що і таке було. Між іншим, про відеокамери. Вони не зупинили порушення. Вони просто відлякали людей. Я перепрошую. Так. Я згідний, що деякі факти зафіксовані, але решта підлягає перевірці. Я назвав би вибори 2012 дуже відносно вільними і зовсім умовно чесними. За чинного закону про вибори результат міг виявити ще гірше. Однак частково спрацював ще один цікавий фактор. І тут я перейду до позитиву. А до відповідальності і мудрості українського народу, про яку казав президент Янукович. Вперше від початку застосування технологій масового підкупу виборців ці технології дали збій. Тільки в 2012 році кандидатів, які розраховували на підкуп, почали соціально засуджувати. І, власне, серед тих, хто брав гроші або продовольчі пайки, свої голоси актуально продало від половини до 3/4 виборців. Такі дані теж є, принаймні, по Києву. Я думаю, що в інших місцях не всі, хто брав пайки, а відповідно діяли під час голосування. Але 20-30 тисяч голосів, які отримані виключно за рахунок підкупу, це однаково дуже багато. Ну, інший позитивний чинник, що відомого корупціонера з тільким антирейтингом, а в деяких випадках перемагали люди навіть відносно невідомі територіальній громаді. Ну, наступне. Ті, до кого застосовували адміністративний тиск, частково зробили свій перший крок від пострадянської патології до нормальної громадянської ідентичності, коли вони відмовились голосувати. Я думаю, що люди, яких змушували голосувати за партію влади, натомість вони не прийшли на дільницю, ну, їх дії варто скоріше схвалювати, ніж засуджувати. Потенційно 43% виборців, які не прийшли на голосування, це електорат кількох поки не існуючих в українському політикумі партій.
І якщо вражаючи 30% підтримки переможця, ми помножимо на явку виборців, то ми отримаємо всього лише 17% менш вражаючу цифру. Ну, далі. Радянський консерватизм, як можна було передбачити, не став чинником консолідації суспільства, натомість він став чинником розколу і радикалізації. Для конструювання сучаснішої ідеології в правлячої коаліції забракло або інтелектуального потенціалу, або політичної волі. І поки обмежений безпринципний пострадянський електорат голосував за консерваторів, популістів чи екстремістів, які в новому складі ВР будуть представлені досить широко, в той самий час відповідальний і мудрий український народ проголосував за збереження в Україні політичного різноманіття проти остаточної передачі монополії на владу одній погано організованій групі осіб. А також за те, щоб на наступних виборах наші голоси знову мали якесь значення. Бажано більше, ніж у 2012 році. Ну, тому дякую за увагу, дякую всім, хто інформаційно і фінансово підтримував наш проект, і тим, хто його підтримував своєю волонтерською роботою. Дякую, пане Вікторе. А тепер пан Олександр Северин дасть відповідь на питання, чи можна ці вибори вважати вільними? Доброго дня, шановні пані та панове. Можу сказати, шановні колеги, бо всі ми з вами виборці, тобто в певному розумінні всі колеги. Не? Серед різноманітних коментарів іноземних спостерігачів про минулі вибори, мені особисто більше за все от припав до душі коментар голови місії спостерігачів від парламентської асамблеї Ради Європи пана Андреаса Гросса, що український народ заслуговує на краще, ніж на це спотворення волі українського народу. Це цитата. На мій погляд, це дуже точно. От попри те, що записано на сьогодні в поточному чинному українському законодавстві, участь саме у вільних виборах є фундаментальним політичним правом кожного українця, котра захищена чинними для України міжнародними угодами, як то пункт Б статті 25 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, та стаття 2 першого протоколу до Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, котрі гарантують всім учасникам, всім громадянам країн-підписантів участь саме у вільних виборах при створенні умов для вільного формування і вільного виявлення цієї виборчої волі. Тобто оця от вільність виборів, вона є індикатором того, чи взагалі держава, котра проводить вибори, і як вона проводить, чи то є вільною демократією, тобто вона є, чи є демократією керованою, чи взагалі якимось там паханатом, олігархатом, чи бізнесом. Ця вільність виборів має три критерії, три компоненти. Перше – це вільне формування волі. Друге – це вільне її виявлення. І третє – це чесне, прозоре врахування держави цієї волі. Без чого це, власне, вже взагалі не вибори, а щось зовсім інше. Чинний український закон, наш улюблений оце, да, він теж так декларує, що вибори депутатів є вільними, це стаття 6. І при цьому стверджує, цитую, що громадянам України забезпечується умова для вільного формування своєї волі та вільного виявлення при голосуванні. Далі. Застосування насильства, погроз, обману, підкупу чи будь-яких інших дій, що перешкоджають вольному, вільному формуванню та виявленню волі виборців, забороняється. Ну, от тепер давайте розберемося, чи це так, чи сталося так, як гадалося, насправді. Підкуп. Ми зафіксували 401 документально підтверджене повідомлення про так звану непрямий підкуп виборців. Це те, що заборонено прямо законом виборчим у пункті 13 статті 74, проте є одне але. Воно заборонено, але законодавство фактично не містить ніякого покарання за такі витівки. Тому, от, якщо ви пам'ятаєте, протягом виборчого процесу там була парочка повідомлень, що когось там засудили і комусь винесли попередження. Це комусь і колись. Буквально 2-3 випадки, можливо саме 2. Да? А їх 400. Це тільки те, що нам відомо, задокументовано, снято на камеру, на відео і так далі. Тобто це, по-перше, нікому не цікаво державі, в державних органах. По-друге, це просто якось у нас не карано. Да? От закону нема, нема санкції правової. Якщо санкції нема, значить це так комусь треба. Друге, обман. 284 підтверджене повідомлення.
В діапазоні від поширеної практики видання результатів виконання суб'єктів владних повноважень своїх обов'язків за рахунок бюджетних коштів, як нібито досягнення того кандидата чи партії, до вже абсолютно клінічних випадків, коли виборцеві повідомлялося з тих бігбордів, там, банерів, не знаю чого, що от голосуйте за мене, або ваш бюлетень буде визнано недійсним. Для електорату, котрий інформований переважно от тією телевізією, котра у нас є, це дуже могутній чинник, такий деформаційний, щодо його волі. І знову таки, закон каже, що це порушення засади інформаційного забезпечення, а ніяких санкцій за це нема. Тобто покарати за обман у нас неможливо. Друге. Зато у нас закрили 4 газети на період виборів. Саме так. Далі, третій чинник – погрози. Ну, найбільша погроза цих виборів, це, як би сказав от сучасний український класик Лес Подерев'янський, пацавата історія з цими відеоспостереженнями. Не? Колеги вже казали. Менше, ніж за рік до виборів. Тобто всупереч і здоровому глузду, котрий каже про стабільність чинного законодавства виборчого, як дуже важливу умову, і всупереч рекомендаціям Венеціанської комісії, котра знову таки рекомендувала не змінювати виборче законодавство менш ніж за один рік, був прийнятий оцей закон про відеоспостереження. Для електорату, знов-таки, мало поінформованого і травмованого совєтським менталітетом, це дуже могутний чинник залякування. І коли буквально за кілька днів до виборів от нашим ентузіазмом і заслугами Офісу омбудсмена це було частково виправлено постановою Центральної виборчої комісії про те, що на кожній дільниці має бути маленький плакатик, там А4, де написано, що відеоспостереження безпосередньо у кабінках не ведеться, то було безперечно великою мірою вже пізно. Тобто оцей фактор залякування, фактор погрози, що якщо я проголосую не так, то мені щось буде, ну, він же спрацював безперечно. Далі, четвертий фактор – насильство. По-перше, ми маємо вдосто задокументованих епізодів з перешкоджанням агітації, з фізичним перешкоджанням агітації, особливо контрагітації. Тобто чомусь так складалося, що коли на якусь дільницю, де балотується депутат від правильної партії, з правильним ресурсом, і проти нього починають агітувати, причому абсолютно коректно, законно, з дотриманням там правил оформлення цієї інформаційні матеріали, там з'являються або міліція, або от якісь братки і молодики, і їм перешкоджають. Це було дуже поширено і, безперечно, нічого спільного з вільною агітацією, з інформаційним забезпеченням виборів це немає. Далі. Ну і знов-таки ми всі були свідками по телевізії в інтернеті, що відбувалося на багатьох дільницях, яке саме те, що зазвичай насильство в контексті закону, при підрахуванні голосів. Да? Закон встановлює безперечно кримінальну відповідальність за перешкоджання фізичне діяльності членів виборчкому, журналістів, спостерігачів, кандидатів і так далі. Ну, як ви знаєте, дотепер ми мало чули про працю цього закону, про дію цього закону практично. І взагалі-то, от, на моє глибоке переконання, присутність, отака от дуже поширена практика присутності те, що вже стало торговою маркою, так би мовити, в Україні, молодики спортивної статури, це ознака втрати державою, владою, монополії на насильство. Це взагалі дуже сумна штука, котра свідчить про системну кризу в державі взагалі. От підсумовуючи, те, що прямо заборонено виборчим законом, насильство, погрози, обман, підкуп, воно насправді, словами знову-таки того самого сучасного українського класика, воно переможно шириться. Постсовєтське суспільство з малозабезпеченим, малопоінформованим, відтак легко маніпульованим суспільством є до таких чинників вкрай вразливим. Отже, через ті умови, котрі державою було створено, чи їх не було державою усунено, ми констатуємо, що воля виборців піддавалася значному, подекуди вирішальному, деформаційному впливу на всіх етапах виборчого процесу, від агітації до встановлення результатів. За статтею 3 Конституції України, яку, мабуть, знаєте, головним обов'язком держави є утвердження прав і свобод громадян. Цитата.
Друга цитата. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. От якось у нас склалося так, що вона не хоче робити ні того, ні другого. І на мій погляд, от влада, котра не хоче відповідати перед виборцем на виборах, і не хоче створити, чи не може створювати умови відповідні, то вона ризикує відповісти пізніше, але вже не перед виборцем, а перед бунтарем, скажімо так, ніяко. Якщо ви пам'ятаєте, керівник уряду цієї держави, пан Азаров, якось так висловився, що це його цитата, демократія – это преемственность власті. Це цитата дослівна. І от, на наш погляд, держава, котра мала на собі відповідальність забезпечити ці вибори, як вільні вибори, вона жодним чином не спростувала того, що розуміння всією владою демократії є не таким, як продемонстрував Азаров. Тому, якщо сказати, як висловився Азаров, тому, якщо сказати, хто був найбільшим порушником на цих виборах, це однозначно держава, на котрій лежала відповідальність, яка цю відповідальність перед суспільством не виправдала. Ну, а чи заслуговує український народ на краще, про що оптимістично висловився той самий голова місії спостерігачів ПАРЄ? Це, я думаю, дуже скоро покаже нова історія, президентські вибори. Коли українському народу доведеться або захищати свій вільний вибір на цих виборах, або взагалі захищати ці вибори як такі від дуже очікуваних спроб, це право на президентські вибори, прямі у нас вкрасти. Так що готуємося. Ну, в принципі, все. Дякую. Дякую, пане Олександре. Ну, що ще хотілося би сказати? На наше переконання, закон про вибори треба міняти. Він має стати кодексом. Будь-яка комісія не має мати таких широких дискреційних прав, тобто тлумачити і робити все, що завгодно. Інакше дійсно буде те, про що каже Олександр. Прийдеться знову захищати свій вибір. Тому що ЦВК буде ліньки робити. От мені просто сподобався епізод. Я розказував про проєкт одній іноземній місії. Людина сиділа на мене, дивилась, каже, а вони що, в кам'яному віці живуть? Вони що, не знають, що існують калібровані датчики випадкових чисел? От, пам'ятаєте? Вони, каже, за день з трьома перекурами на каву прожеребкували б усі 33 тисячі ДВК і 225 ОВК. Ну, довелося тільки розводити руками. Тобто, оці от речі, коли кожен фактично визначає свою політику на своїй дільниці, такого теж не може бути. І закон не може не мати в собі санкцій за його порушення. Бо для нормальної людини, не обтяжненої юридичними знаннями, якщо є порушення, то має бути санкція. Якщо санкції нема, то це не порушення. Це пусті слова, написані на папері. От таке. Тепер, оце наша карта, вона буде існувати, поки існує сайт Майдан. А оце дуже схожа карта, з якої все і почалося. Це карта, присвячена моніторингу політичних прав. Зараз я покажу, що тут ми моніторимо. Тобто це всі основні, фундаментальні для демократичного розвитку права. І фактично це частина другого розділу Конституції. Ми будемо далі це робити. Тобто та карта буде як артефакт історії, ми її колись використаємо там на місцевих виборах для порівняння, доживемо до президентських також, а оця карта буде далі розвиватися, і всі, кому шкода і хто проти порушення своїх прав, просимо сповіщати, будемо працювати. Дякую за увагу, ще раз велика подяка всім нашим волонтерам, партнерам,
і особливо Фонду відродження за допомогу. Дякую. Будуть питання, прошу. У мене до пана Олександра запитання. Ви говорили про відсутність санкцій за порушення виборчого законодавства. До наступних виборів, як вважаєте, які потрібно зміни внести в законодавство, якісь, можливо, нові санкції передбачити, щоб вони були дієвими? Відповідь і проста, і складна. Розумієте, питання внесення конкретних чітких формулювань норм права до закону, це питання, над котрим мають працювати безперечна команда велика, а не одна людина чи там кілька людей. Бо коли вносяться зміни до закону не продумані, не протестовані, як ото, пам'ятаєте, серіал про доктора Хауза, як там ця команда, вона веде таке бурхливе обговорення, контрабговорення і так далі, то нічого хорошого не виходить. Верховна Рада України, от з тих пір, як я почав слідкувати за цим ділом, за законотворчістю, вона прийняла, ну я стверджую це відповідально, тисячі нікому не потрібних законів дуже низької якості. Тому просто внести до закону чинного, чи там до кодексу якісь зміни, то це нічого хорошого не дасть без забезпечення практики закону застосування, права застосування. Ми бачимо, що і в чинному законі, в кодексі адміністративного судочинства України, в кримінальному кодексі, певні норми так і є. Є норми за там, порушення порядку агітації, є норми за порушення фінансування. Є норми за певні порушення при агітації в засобах масової інформації і так далі. Але вони ж не працюють. Тобто недостатньо просто змінити закон. Треба забезпечити практику його застосування, виконання цього закону. Бо коли він не працює, це ще гірше. Тому я би хотіла відповісти одним реченням. Я це зробити не можу. Безперечно, треба вводити санкції, прямі санкції, писати в законі, не в кодексі адмінсудочинства, можливо, в кримінальному кодексі. Не так, як є зараз, що це треба розглядати в контексті більш ширших норм, а треба прямо карати окремими санкціями за обман, за підкуп. Прямий, непрямий, який завгодно. Причому збільшувати ці санкції настільки, щоб вони були загрозливими для тих, хто оперує значними ресурсами. Бо зараз, подивитися в тому кодексі, що там передбачено, безперечно, це комариний укус. Але найстрашніша угроза і на цих і для виборів наступних місцевого самоврядування, і для можливих київських виборів, і для можливих виборів президента, ну очікуваних принаймні поки що, це що норми, вони хоч якісь та є, хоч якісь санкції, але вони не працюють. Нема волі держави, нема волі влади до застосування цих караючих норм, бо в такому випадку їй би дуже часто цим посадовцям довелося би кусати за хвіст самих себе. Так що палка в двох кінцях. Треба, безперечно, вводити норми, котрі карають за, принаймні, підкупи і обман, інформаційні маніпуляції. Але якщо не буде забезпечена владним примусом, волею влади виконання цих норм, то нічого не зміниться. Да, і безперечно ще одне, що я вже про це казав, але не те, що порушення, а сором, ганьбище і самовирок, самодіагноз для держави – це неспроможність держави, місцевої, центральної, я не знаю, де там от уривається ця владна воля і відбувається те, що відбувається. Неспроможність забезпечити лад і спокій, кажучи юридичним терміном, правопорядок на виборчих дільницях. Коли відбувається насильство, протистояння на виборчих дільницях, це значить тільки одне, що держава неспроможна виконати своє засадниче зобов'язання. Іншими словами, що держава не тільки втрачає монополію на насильство і таким чином саме розкладається,
але і втрачає суспільно-корисний сенс. Тобто, нащо мені ця держава, ця влада, якщо вона мені не гарантує лад, спокій і реалізацію моїх прав. Тому, от що ще треба безперечно заборонити і карати дуже моцними санкціями, дуже серйозними, це залучення будь-кого, будь-яких третіх осіб, не передбачених прямо законом, до перебування на виборчих дільницях, до забезпечення якогось там вигідного комусь порядку на цих дільницях. Тобто, оці от мали такі спортивні статури, де тут, що вже стало торгівельною маркою, вони мають, і журналісти непонятних видань, вони безперечно мали би після цих виборів рясно сісти на нарги. Але, на жаль, цього не станеться. Я перепрошую. Я просто хотіла, в связи з тим, що вопросов нету, мне кажется, что вы недостаточно проанализировали решение Центральной избирательной комиссии о вынесении предупреждения кандидатам в народные депутаты, говоря о том, что в законе отсутствуют санкции. Дело в том, что если бы были санкции, то как минимум трое, четверо или пятеро кандидатов от оппозиции были бы сняты с избирательной гонки. Поскольку по моему наблюдению за этими решениями, например, Дырев получил по иску технического кандидата от власти по решению ЦИК 5 предупреждений, а еще один кандидат 3 предупреждения. И не было ни одного предупреждения, за исключением одного, когда в Одесской области между собой там конкурировали реальный представитель партии регионов и как бы самовыдвиженец от партии регионов. Только тогда было вынесено одно предупреждение представителю партии власти. Поэтому, говоря о введении санкций, здесь есть обратная сторона медали. И как раз-таки в условиях нынешней избирательной кампании наибольший удар пришелся бы на людей, которые представляли альтернативную партии власти позицию. Я дякую за цей коментар. Він повністю співпадає з точкою зору пана Магери, яку він висловив в чаті не так давно на телекритиці. От він, вони недовго зберігають, на жаль. Хоча чат був цікавий. Розумієте, нельзя з вами не зголоситися. Дійсно, зняли б, про що Магера й казав. А з іншого боку, виходить, що люди, які отримали попередження, як той же Жванія, до речі, стали депутатами. Тобто порушники закону тепер будуть писати закони. Як вам такий фокус? Розумієте, з цими попередженнями, в контексті чинного закону, як там це все прописано, то, як на мій погляд, винесення кандидатові попередження – це зараз для нього радше додаткова реклама. Він прозвучав. Про нього сповістили «Уніан», «Українська правда», всім хорошо. І що? Він завтра бере нову партію цієї гречки і несе її там десь рясно роздавати. Безперечно, ви праві і в тому, що це палка о двох кінцях. Безперечно, якби було прописане право ЦВК чи не знаю кого там суду знімати кандидатів з виборчої кампанії, це могло б суттєво вдарити по кандидатам, по політичним силам, котрі не угодні чинній владі. Але ж ми ж не наполягаємо на такому. Розумієте, коли ми кажемо про санкції, я особисто це уявляю так, що якщо людина іде підкуповувати виборця, маючи ресурс великий, вона має знати, що якщо завтра принаймні зміниться там якийсь вітер у владі і прокуратура їм зацікавиться, він заплатить стільки, він його не знімуть. Але що він для нього наслідки матеріальні, будуть набагато, після виборів, хорошо, будуть набагато істотніші, ніж кошти, вкладені в цей підкуп виборців. А з гонки знімати особливо я теж не готовий пропонувати це робити, бо я згоден з паном Магеровим і з вами, що це складне питання, це палка до кінця. І крім того,
того, я думаю, варто пам'ятати, що крім організатора злочину, є такого, як підкуп виборців, є цілі мережі, які цим займаються. І відповідати має не тільки кандидат, але і організатори мережі підкупу, і рядові виконавці. Якщо, скажімо, в Києві кандидат Бабат уклав 40 тисяч угод про підтримку кандидата на вибори, то як ви думаєте, чи він сам всі ці угоди уклав, чи в нього було там декілька сотень співучасників? Я думаю, що скоріше друге. І вони теж за це мають відповісти.